Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Розбійника, дорог потрапив своїми помислами вони. Лікарняна капличка заповнена вщент. Службу з приводу надання Томосу Україні і його появі в Харкові у військовому шпиталі проводить єпископ Харківський Богодухівський Митрофан. Священнослужитель впевнений, представляти Томос треба саме у військових частинах та госпіталях. З цього треба починати, а потім їхати парафіями. Це хлопці, які захищають нашу державу, які захищають наше мирне небо, які захищають і нас. І завдякуючи насамперед і їм, ми отримали цей Томос, тому що війна в Україні, і я думаю, що і світове православ'я, і сам Вселенський Патріарх побачив, з ким ми воюємо, чому, що Росія нас не хоче відпускати, і іменно через санкту теж не хоче відпускати. Солдат строкової служби Артур Арнаутов зізнається, був далекий від віри. У 2014 році ще школярем потрапив на Майдан. Під час сутичок були моменти, в яких його життя висіло на волосині, зізнається Артур. Тому тепер він вважає себе віруючим. І коли дізнався, що у лікарні привезуть Томос, прийшов на службу. Я взагалі не вірив, що возможно таке отримання Томаса в такій ситуації, коли країна-агресор любими способами пыталась искоренить наші попытки. Попытки нашей церкви стать независимой, пыталась ущемлять права, и вот это было сюрпризом. Думаешь, это изменит судьбу нашей страны? Я надеюсь, что это не станет очередной пиар-акцией просто определенных людей, которые будут нести это как жест доброй воли со своей стороны. Художник Дмитро Тарабан, який розписував ікони в храмі 2 місяці, приходив сюди і самотужки відтворював образи святих. Андрій Первозваний – його перша ікона. Під час розпису він спілкувався з бійцями, дослухувався їхніх порад і нині може пишатися своїми роботами. Ну, а Іван Богослов, він мені просто подобається по своїм, як він розумів Ісуса Христа. Говорит, что самое главное – это любовь друг к другу, и поэтому мне, по душе. За кілька днів копію Томаса побачать курсанти та викладачі танкового інституту і інших військових вишів Харкова. Наталя Білокудрі, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новості».